Слава Богу, брати і сестри. І хотів би я прочитати перед початком нашого богослуження псалом, псалом Давида, 24-й псалом. З першого вірша, де говориться такі слова: «Тебе, Господи, возношу душу мою, Боже мой, на Тебя уповаю, да не постижусь, да не восторжествуют надо мною враги мои, да не постыдятся и все, надеющиеся на Тебя». Да постыдятся беззаконующие в туне. Укажи мне, Господи, пути Твои и научи меня стезям Твоим. Направь меня на истину Твою и научи меня, ибо Ты Бог спасения моего, на Тебя надеюсь всякий день. Брати и сестри, мы все зійшлися на це місце для того, щоб навчитися від нашого Господа. І проспівавши цей псалом хором, де говориться також такі слова: «Перед нами життя зеленіюча нива». І нам потрібно, брати і сестри, ось цю ниву, оце поле, зелене поле перейти. Пройти, так пройти, щоб наше життя, щоб наше серце, воно було чистим перед Богом. Щоб нам набути серце мудре, так Слово Боже каже. І тому-то каже: «Навчи мене». І ми всі для того прийшли сюди, на це місце, щоб навчитися від нашого Господа. Тому-то давайте встанемо на наші ноги. І попросимо Господа, щоб Господь благословив це служіння, благословив спів, проповіді, щоб ми всі навчилися сьогодні від Божого Слова. Амінь. Молимося.